новин на 34-му каналі у студії Лейла Абасова. Події суботи у деталях від наших журналістів. Гучна справа. Одного з лідерів партії «Укроп» затримали. Українські партії тепер будуть фінансуватись із держбюджету. Бурдалаки, відьми та зомбі на вулицях міста. Дніпропетровці святкують Хеллоуін. Гучна справа. Одного з лідерів партії «Укроп» Геннадія Корбана затримали силовики. В СБУ та Генпрокуратурі заявили, це було в межах спецоперації з ліквідації злочинного угрупування. Але соратники Корбана впевнені, що справа політична. Тему продовжать наші журналісти. У бронежилетах, масках і зі зброєю. На шевронах – абревіатура Служби безпеки України. На пару з Генпрокуратурою самого ранку проводять масштабну спецоперацію з ліквідації злочинного угрупування у Дніпропетровську. Серед затриманих – один з керівників партії «Укроп» Геннадій Корбан. Затримання Корбана. Ми вивчаємо питання щодо безпосереднього його керівництва цієї злочинної організації. Жодної політичної складової у цих заходах немає. Нам не важливо, яку політичну партію представляють особи, з якими наразі проводяться слідчі дії. Геннадій Корбан у великій політиці недавно. Влітку програв вибори у парламент на окрузі в Чернігові. Не допомогла кандидату і роздача продовольчих пакетів. А після провалу на виборах столичного градоначальника взявся допомагати своєму партійному соратнику Борису Філатову виграти вибори мера Дніпропетровська. Напередодні затримання Корбан влаштував скандал у тервиборчкомі Бабушкінського району, де йшов підрахунок голосів. Де зараз Геннадій Корбан, не знають навіть його адвокати. Якщо він зараз задержан без составлення протоколу, це є незаконно. Тобто він похищен працівників правоохоронних органів з грубим порушенням требувань ПК України. Тому що ніякого протоколу ми до сих пор не бачили. Тим часом соратник Корбана Філатов повідомив, що до нього в приймальню прийшли з обшуком. Це відео він опублікував на своїй сторінці у соцмережах. Что вы делаете в приемной народного депутата без понятых? Вони використовували фонд, який був створений спеціально для допомоги бійцям ОТО. З цього фонду, який був спрямований для бійців на передовій, було викрадено близько 40 мільйонів гривень. І причому ці кошти на потім використовувались на придбання коштовних речей, на придбання автомобілів. Судячи з усього, йдеться про фонд оборони країни, який пов'язують з Геннадієм Корбаном. Активістка Наталія Хазан виклала в інтернет відео з обшуком. У той же час силовики повідомили, що в ході обшуків вилучили понад мільйон доларів, близько 40 мільйонів гривень і велику кількість незаконної зброї. У відповідь на дії силовиків керівництво «Укропу» збирає однопартійців під Дніпропетровською облдержадміністрацією. Наталія Гусак, Едуард Ганишевський. Деталі. Під стінами облдержадміністрації проходить мітинг, на якому зібрались представники партії «Укроп». Вони виступають проти обшуків та затримання Геннадія Корбана. Ці дії називають незаконним. Один з лідерів партії «Укроп» заявив, що об'єднання оголосило всеукраїнську мобілізацію членів політичної сили. Тим часом гарячою була ніч у Бабушкінській районній комісії. Там дійшло навіть до бійки. У чому справа? Далі у сюжеті. При звірці протоколів Бабушкінської ТВК і виборчих дільниць зафіксували розбіжності. Про це заявили представники політичних сил, які разом із членами дільничих виборчих комісій прибули до Бабушкінського району. З собою принесли оригінали первинних протоколів. 11 таких протоколов из дельниц совершенно не соответствуют действиям. Из-за этого поднимается здесь данный вопрос. Вы зараз действуете тиск на комиссию. И далее півночі комиссия наче працює, а нардепы сперечаются. Нестеренко, вы брехун. А вы тушка. Вы Нестеренко. А вы тушка. Трохи пізніше в Бабушкінську комісію приїжджає голова міської Валентина Панкуліч і повідомляє про звільнення пані Сорокіної, голови Бабушкінської районної комісії. Та вже запізно. Я уволена, але діло в тому, що ми вже все підписали. Виявляється, Бабушкінська комісія начебто роботу завершила. Потрібно протоколи вести до міської. І знову сварки, бійки. Врешті через коридор міліції протоколи таки передали до міста. Були розбиті вікна і кров на підлозі. Робимо коридор. Коридор
обставини. Протоколи, нардепи, члени виборчкому доїхали до міської комісії. Там знову довго сперечалися, що ж робити з протоколами бабушкінської ТВК. Переголосували знову і щодо зняття Сорокіної, і щодо підсумків голосування в районі. Врешті відправили назад, нібито на уточнення даних. Ольга Плужник, Станіслав Костянко, деталі. І ввечері бабушкінська територіальна комісія вирішила врешті-решт перерахувати голоси, але вже завтра зранку. Більше години рух транспорту на проспекті Правди був паралізований. В знак протесту десятки людей перекрили дорогу у всі напрямки. Затор простягнувся на кілометри. Люди живим ланцюгом ходили по пішохідному переходу. Утім, стримувати автівки було важко. На протестувальників у прямому значенні цього слова наїжджали. Учасники акції намагались донести до невдоволених. Перекрили дорогу не просто так. Таким чином хочуть привернути увагу дніпропетровців до беззаконня. За їхнім словами, у Бабушкінській територіальній виборчій комісії відбулись масові фальсифікації результатів волевиявлення городян. Що таке взагалі Бабушкінська ТВК? Це 73 комісії. Більше того, у всіх партій є свої копії, є свої оригінали протоколів. І ми точно посчитали результат. Той результат, який видає сьогодні Бабушкінська ТВК, сфальсифікован в пользу двох партій, в пользу Відродження і в пользу Укропа. Этим партиям добавили Відродження необхідні 300 голосів для того, щоб вони прийшли в городський совет, а Укроп добавив 320 голосів на цьому окрузі, 11 округів Бабушкінського району, для того, щоб виграти внутріпартійний рейтинг для одного із своїх нужних кандидатів, які хочуть прийти. І у нас немає другого способу. У Кривому Розі вчора близько 12-ї години ночі міська виборча комісія оголосила підсумки голосування. У другому турі змагатимуться за крісло мера два кандидати – Юрій Вілкул, чинний голова міста, та Юрій Мілобог. Раніше повідомлялось, що за даними паралельного підрахунку голосів у Криворізьку міську раду проходять опозиційний блок, Укроп, Самопоміч, Солідарність, Радикальна партія Олега Ляшка, Батьківщина та Сила людей. Українські партії тепер фінансуватимуться із держбюджету, якщо відповідний закон підпише президент. Це фактично означає, що політсили житимуть за наші з вами податки. Скільки це коштуватиме та чи справді зробить політику більш прозорою? Олена Мандалюк детальніше. З 1 липня наступного року у держбюджеті з'явиться нова стаття видатків. Вона фінансуватиме політичні партії. Гроші дадуть не усім, а лише тим, хто пройшов у парламент. Партійці державним забезпеченням уже тішаться. Любі кошти – це будуть кошти в позитив для нас, тому що на даний момент ми виживаємо за рахунок власних джерел і власних ресурсів. Уже в бюджеті 2016 року на фінансування партії має бути закладено близько 440 мільйонів. Їх нададуть тим політсилам, що задіяні у парламенті зараз. Та розподілять мільйони не порівно, а за результатами виборів. Що більше голосів отримала партія, то більше грошей їй виділять. Коли закон про фінансування партій запрацює, вони зможуть державним коштом орендувати офіси та виплачувати зарплати партійним лідерам. Вважається, що це додасть партійним касам прозорості, кажуть автори закону. Будет видно, что, например, официально у партии на счету был 1 000 000 гривен, а потратили они 50 миллионов. Возникает вопрос, где вы взяли 50 миллионов? Та для українців фінансування партій із бюджету фактично означатиме, що кожен платник податків передасть політсилам близько 30 гривень на рік. Хоча сума й невелика, охочих поділитися нею з депутатами майже немає. Вони нас і так обдирають. Ні, звісно, зачем? Нам і так є, що фінансувати своєї сім'ї. Пусть вони самі свої сім'ї фінансують. Довір'я нету нікому, не знаю. Не знаю, поки що ще не определилось. Зачем ми будемо фінансувати, якщо вони образовують свою політичну партію? Пускай як-то самі розраховують свої фінанси. Чому ми повинні платити за те, що вони існують? Тим часом на законі про держфінансування партій бракує ще підпису президента. Але найімовірніше він буде. Ухвалення закону – одна з вимог ЄС. Де витрачати бюджетні кошти на партії – норма. Олена Мандалюк, Віра Свердлик. Деталі. На межі виживання у селі Георгіївка на Донеччині родина, яка виховує 19-річного інваліда, лишилась без засобів до існування. На лікування сина сім'я витратила всі гроші. Хто допомагає родині? Дивіться далі. Андрюшенька, лапочка моя, сонечка.
Андрієві 19. За рівнем розвитку він 4-місячне маля. При народженні йому занесли інфекцію. Відтоді живе зі страшним діагнозом – менінгоенцефаліт. Кормим з бутилочки через соску. Питання для дитини дуже дорогое. Все потрібно, щоб було протерте, стерильне, тому що твердую пищу глотать ребенок не може. У Андрія судомний синдром. У його кімнаті має бути постійно щонайменше 30 градусів тепла. Печка електрична стоїть у нього під кроватью і днем, і ночью включена, і зимой, і літом. Пенсію, яку ми зараз отримуємо, недостатньо. От це от її вистачає тільки на оплату електроенергії. Платити за електроенергію доводиться в середньому 1500 гривень на місяць. Дитиною опікуються бабуся та мати. Колись заможна родина усе витратила на лікування дитини. Ми везде їздили, де які екстрасенси, де вже і традиційна, і не традиційна медицина одразу відмовилася від нього. Грошей, які держава виплачує по догляду за інвалідом, не вистачає. Мати Андрія береться за будь-яку роботу. Батько дитини живе у цьому ж селі, але сином не опікується. Муж її збіжав, розумієте? Ну, не витримав цієї тяжкої нагрузки. Він женився і живе, друга сім'я. І зараз нічим? Нічим не допомагає. Аліменти не платив ні копійки. Випадок із Андрієм унікальний. Діти із таким діагнозом довго не живуть. У більшості випадків від них відмовляються батьки. Коли мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова, які привезли допомогу мешканцям Мар'їнського району, дізналися про цю родину, були шоковані. За всю історію благотворительності Ріната Ахметова ми вперше сталкиваємося з такою життєвою ситуацією в сім'ї. Через нас пройшло дуже багато тяжело больних дітей, дуже багато сімей, які оказались в складних життєвих обстоятельствах. Але ця сім'я особо нуждаючаяся. Ольга Миколаївна із донькою лишилися сам на сам зі своєю бідою. За 19 років, окрім порад позбутися дитини, жодної допомоги жінки не мали. Відтепер родину підтримуватиме штаб Ріната Ахметова. Этой семье мы будем продолжать оказывать помощь, мы их не бросим и будем делать все возможное, чтобы им было как можно легче быть с таким ребенком, воспитывать такого ребенка и содержать. Ольга Миколаївна досі вірить у диво. Може, колись вона почує дякую від свого онука. Буває, Таня проснеться, говорит: «Мам, мені приснився сон, що наш Андрюшенька розмовляє». Вона кормить його і говорить: «Андрюшенька, скажи, мама». Ну, нет же никакого ответа. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Володимир Конопля. Деталі. Нестача коштів на матеріали, брак приміщень та невелика кількість симпозіумів – це лише невеличкий перелік проблем народних майстрів, з якими вони стикаються щодня. Аби обговорити стан народного мистецтва в умовах сучасного міста та його майбутнє, майстри з Дніпропетровщини, Запоріжжя, Полтави та Черкас зібрались у нашому місті на науково-практичну конференцію. Гончар із 30-річним стажем Олександр Вільчинський каже, молодь до майстерень нехай і небагато, але йде. А ще чоловік згадує золоті часи, коли 10 років поспіль у Чигирині проводили майстер-класи. Та додає, таких би зараз та побільше. 10 років набиралося 18-20 молодих людей, кращих з України збиралися 4-5 майстрів традиційного гончарства і працювали місяць. Потім був підсумок роботи, забралися в музей, а ми їхали додому. Друга світова окупація Дніпропетровщини – голод та розруха. У 1941 році 15-річний Григорій Гапоненко разом із родиною евакуювались до Сталінграда. Та за 2 роки хлопець повернувся, аби боротись за свою домівку. До річниці визволення України, яку відзначали цього тижня, історію героя Другої світової війни розкаже Анастасія Калуцька. Він пройшов від Сталінграда до Берліна. Григорій Григорійович згадує, коли німці окупували рідну Васильківку, йому з мамою та сестрою довелося тікати на схід країни. Батько зі старшими братами залишилися в Україні. Війна 17-річного Григорія розпочалася зі Сталінграда. Хочете, хочемо, пишіть заявлення. Всім дали по листу бумаги, написали, що просимо добровольно призвати в армію для захисту міста Сталінграда. Чоловік говорить, військових знань набув дуже швидко, бо німецькі снайпери мали особливе ставлення до розвідників. Як тільки один побіжав, я слідом за ним, буквально з інтервалом. Його наповало, я пробіжав.
Після запеклих боїв під Сталінградом вже обстріляний 18-річний хлопець буквально пішки прийшов на батьківщину. Під аулами Григорій Григорійович отримав важке поранення і вперше опинився у госпіталі. Так вийшло, що він тричі форсував Дніпро. Отак от місяць на плацдармах все під ногами держало від розриву. Під час військового завдання Григорій Григорійович роздробило щелепу. Подібні операції робили у Тбілісі, тому солдата терміново відправили туди. Про те, що рідні землі нарешті визволили, він дізнався випадково. Нари, це все ранені, там сотні-полтори. Так почти всі кричали «Ура!», коли по радіо услышали Софіївку освободили. Ледь отямившись після поранення, солдат напросився на Білоруський фронт. Дійшов до Берліна, за що отримав особливу для себе нагороду. Обично дивізіям присвоювали, а то і полку присвоїли, тому що буквально висіли над Берліном, коли Берлін брали. 804 довгих дні тривала боротьба за Дніпропетровщину. За цей час німецькі війська знищили близько 30 тисяч солдатів, стільки ж мирних жителів. Свою історію Григорій Григорійович розповідає всім, хто щороку вітає його з великим святом перемоги. Анастасія Калуцька, Данил Петеримов. Деталі. Нове міні-футбольне поле для мешканців житлового масиву «Північне». Тепер 800 квадратних метрів у розпорядженні місцевих маленьких спортсменів. За оновлення стадіону взялись залізничники, кажуть, в планах облаштувати там ще декілька спортивних майданчиків. На відкритті першого побувала Маргарита Потапова. На свято відкриття нового стадіону зібралось чимало мешканців житлового масиву «Північний». Батьки вболівають за своїх дітей, які першими тестують новий газон та із задоволенням падають на полі. Вболівальницям така гра до вподоби, як і стадіон. Ну так, ми будемо якби в групі підтримки. Маленьким футболістам з дорожнього фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» теж подобається нове поле. На ньому, кажуть, намагатимуться грати як найкращі футболісти світу. Моя любима позиція – полузащитник. Недавно з нашого Дніпра перейшов Євгеній Коноплянко в Севілью. Це мій і був, і зараз любимий футболіст. А за що ви любите друг друга? Він смішний, а він прикольний. Тут хоча б при дожді не буде так грязі багато, як у нас на стадіоні. Реконструкцію футбольного поля ініціювали керівники Придніпровської залізниці. За рекордні два місяці оновити стадіон вдалося власними силами. Відкриття приурочили до Дня працівників залізничного транспорту, яке відзначатимуть вже 4 листопада. В планах стадіон, який внизу робочий, ми теж будемо робити. Ми реанімували роздівалку, ми реанімували душові кабіни, ми реанімували санбитові приміщення, є теплі шкафчики, теплі приміщення, де стоять шкафчики для футболістів. Я думаю, що люди, які живуть в цьому районі, нам будуть дуже благодарні. На святковому заході нагородили найкращих спортивних працівників Придніпровської залізниці, а також вручили молодому поколінню нову форму та м'ячі. Далі – товариський матч серед любителів та заслужених ветеранів футболу. Спортсмени сподіваються, новий майданчик подарує Дніпропетровську найкращих гравців. Скільки тут сьогодні людей присутствувало, і молодь, це свідчить про те, що будуть тут люди грати, буде це поле востребовано, і буде тут розвиватися спорт, і значить, здоров'я нашої нації укріплятися. В планах зробити на стадіоні волейбольні і тенісні майданчики, а також баню. Вже цими вихідними на полі для міні-футболу розпочнеться спартакіада серед працівників залізничного транспорту. Маргарита Потапова, Гаррі Вагнер. Деталі. Потрібен брехун. Прем'єра з такою назвою відкрила новий сезон у театрі імені Горького в Дніпропетровську. Вистава поставлена за грецькою п'єсою. Однак події, що відбуваються, можуть статись у будь-якій країні після виборів, кажуть актори. Які таємниці відкрили у театрі? Дивіться далі. У театрі Горького повний аншлаг. Людей зібралося чимало. Слышала дуже багато. І як би у нас на роботі від профсоюзу приобрели билеты, и мы взяли и решили приехать посмотреть премьеру эту. Жду, чтобы смысл был, чтобы какое-то содержание, чтобы внутреннее наполнение было. Вот это мне хочется. Ну, еще, как говорится, долой мрачные мысли. Жизнь так хороша, и осень так прекрасна. И вот выстава почалася. Я избранный народом, депутат Ферентис, обращаюсь ко всем со словами «Нет слов!»
эта история случилась давно, в другом времени, но может случиться в любой стране. Это о тех депутатах, которые в своей предвыборной кампании дают обещания. Я ставлю многоточие, и приходит время, когда их надо выполнять. І такий час для депутата Ферекіса настав. Одразу після виборів секретар-помічниця принесла йому список справ, що він обіцяв виконати. Тільки от виявилось, депутат вже не має можливості це робити. Тому запропонував опіці просто брехати виборцям. Не вміють брати, це просто неприлічно. Ви що, хочете стати неприлічною жінкою? Я? Так. Ні, так от учитесь. Учитесь зачиняти правду. Хотела бы я в жизни быть такой, не могу так сказать, не могу. Навчитися брехати помічниці депутата Ферекіса так і не вдалося. Чим скористався так званий представник народу – Пататяс. Він запропонував себе у ролі професійного брехуна, який зможе розповідати людям про всі невиконані обіцянки народного обранця. Так, наче все добре. Там же я буду чесно і безкорисно. Але саме головне – ми безкорисні, добре оплачуємо. Наскільки добре спрацював пан Пататяс з брехнею народові, глядачі зможуть оцінити самостійно, якщо завітають до театру Горького. Дмитро Вронський, Юлія Дроник. Деталі. Вурдалаки, відьми та зомбі на вулицях міста – це значить, прийшов час Хеллоуіну. Як і планують дніпропетровців на 31 жовтня. Та чи безпечне для людської психіки це свято? Чи такий страшний Хеллоуін, як його малюють, дізнавалась наша Ольга Сидоренко. Сучасне свято Хеллоуін своє коріння бере від кельтів Ірландії і Шотландії. Дотепер на півночі цих країн прийнято проводити ритуали для заспокоєння мертвих і розповідати вночі легенди про предків. Традиція переодягатися та випрошувати солодощі з'явилася на межі 19-20 століття. Тоді ж став популярним і світильник Джека. Через еміграцію шотландців та ірландців до США Хеллоуін стає популярним і там, а згодом і в усьому світі. Как прогнозирует Национальная ассоциация кондитеров США, в этом году на покупку конфет к 31 октября будет потрачено 2,6 миллиарда долларов. Ранее сообщалось, что совокупные затраты на празднование Хэллоуина в США составят 6,9 миллиарда долларов. Готуються до Хеллоуіну і у Дніпропетровському. Це магазин з прокату костюмів. Його полички майже порожні. Про вбрання до свята городяни стали запитувати ще у вересні. Це у нас видача приблизно на один вечір. Тобто більше 100 костюмів в день ми видаємо. Цього року городяни віддали перевагу ексклюзивності та ручній роботі. Ось ці капелюшки пішли на розхват. Вони з нової колекції, а отже на вечірці нікого з подібним аксесуаром не зустрінеш. Русана каже, приходили навіть родинами та замовляли тематичний одяг на усіх. А ще, додає, щороку Хеллоуін у нас стає дедалі популярнішим. Чесно скажу, було дуже мало тиквочок в цьому році, тому всі хотіли бути красивими, нарядними, відьмачками. У нас і дьяволіці, і чертенки. У нас є унікальний костюм, який називається «Всадник без голови», тобто такого ні нігде в місті. А от нині окупований Крим залишиться без свята. Самопроголошений губернатор Сергій Аксьонов заборонив його відзначати в усіх навчальних закладах. Мовляв, таке рішення вбереже дитячу психіку та російські цінності. Весь этот маскарад противоречит духовности и культурности нашего народа. Все эти переодевания в костюмы злодеев могут сильно повлиять на детскую психику, которую потом еще придется лечить. Тот, кто выступает за празднование Хеллоуина, является прямым противником наших духовных ценностей. С такими людьми будет совсем другой разговор. Ну, послушайте, ну давайте тогда отменим и сказки со змеями Горынычами, и Кощеев Бессмертных, и Бабу-Ягу. В мире, в котором мы живем, существует добро и зло. И все сказки, которые мы рассказываем своим детям, на этом построены. И если дети не будут знать о зле, как они научатся добру? А ще Світлана Михайлівна каже, це гарний спосіб перемогти свої фобії. І чим страшніший костюм одягнеш, тим безстрашнішим станеш. Нам свойственно эти страхи ругать, обижать, унижать, и чем больше мы унизим этот страх, чем больше мы столкнемся с ним лицом к лицу, тем
ми цей страх уменьшим. У Дніпропетровську Хеллоуін ніхто не відміняв. І за його святкування нікому нічого не загрожує. Тому ми і дізналися у городян, у кого які плани на 31 жовтня. Ну, как-то чужой праздник, мы его не отмечаем, не празднуем. Наши дети в школе, вот они празднуют. А я уже как-то так из возраста этого вышла. Мы с друзьями приготовили вечеринку и будем переодеваться, наверное, и будем веселиться. Какой у вас будет образ? Мясника. Я такой парень, похожий на мясника. Из возможных вариантов или Дед Мороз, или ковбой. А почему нет? Це єдиний праздник, коли Дід Мороз може ще раз вийти в світ. Усім жахливого чи тапак веселого свята. Ольга Задоренко, Євген Лопатниченко, Євген Дрозд. Деталі. На цьому випуск завершено. Інформаційний підсумок тижня підведуть у неділі мої колеги. Дивіться деталі підсумки завтра о 18:30. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам спокійних вихідних. До побачення.